Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги години Casio із вінтажної лінійки. Спершу розглянемо характеристики, а потім розкажу про налаштування та функціонал. Отже, дисплей захищає акрилове скло. Прямокутний корпус із полімеру. Габарити 37,8 на 33,7 на 8,6 мм. Вага всього 23 грами. Ремінець також полімерний. Задня кришка із нержавіючої сталі. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Ціна трохи більше $50. Посилання на сайт в описі до відео. Тепер розглянемо функціонал. Головна особливість – аналогове відображення часу у найбільшому квадратному віконечку. Знизу час дублюється в електронному форматі. Справа – індикатор секунд, а нижче – відображення дня тижня і дати. Календар автоматичний до 2099 року. Годинник працює завдяки японському механізму. Модуль 3551. Батарейка розрахована до 3 років роботи. Точність – плюс-мінус 30 секунд на місяць. В режимі основного часу є швидкий доступ до 4 часових зон. Переключати можна нижньою правою кнопкою. Налаштувати час можна після затискання верхньої лівої кнопки на пару секунд. Спершу пропонується налаштувати секунди. Якщо ви хочете виставити якнайточніше, натисніть праву кнопку в момент зміни хвилин. Після чого натискаємо нижню ліву кнопку та, якщо потрібно, включаємо літній час. Якщо зима або ви не переводите час, залишаємо off. Після наступного затискання лівої нижньої кнопки пропонується обрати ваш часовий пояс. Обираємо його правими кнопками. Можете зупинити відео і подивитися в табличці потрібний вам код. Київський час співпадає з Каїром, Афінами та Єрусалимом. Після вибору правильного міста натискаємо кнопку «Мод» і виставляємо час правими кнопками. Таким самим чином і хвилини. Після наступного натискання нижньої кнопки пропонується обрати формат часу – 12 або 24 години. Далі налаштовуємо дату. Спершу виставляємо актуальний рік, потім місяць, і дату. Натискаємо мод та можемо обрати тривалість підсвітки – 1 або 3 секунди. На цьому налаштування завершується. Можемо натиснути верхню ліву кнопку. Тепер кнопкою мод можемо переглянути функціонал. Першим в меню з'являється світовий час. Переключатися між містами можна нижньою правою кнопкою. Далі в нас меню будильників. Доступно 5 незалежних будильників. Між ними переключаємося правою нижньою кнопкою. Останнім можна налаштувати щогодинний сигнал. Для цього просто натисніть верхню ліву кнопку. Перейдемо до налаштування самих будильників. Виставити їх можна по аналогії з часом. Затискаємо на пару секунд кнопку Adjust. Правими кнопками налаштовуємо потрібну годину та хвилину. Далі обираємо одноразовий сигнал чи щоденний. Далі натискаємо Adjust. Знизу з'явився індикатор, тобто будильник працює. Вимкнути або зробити щоденним можна коротким натисканням верхньої кнопки. Індикатор будильника зник. Наступним в меню йде таймер зворотнього відліку. Виставляється по аналогії з будильником та часом. Спершу години, потім хвилини і секунди. Щоб почати відлік, натискаємо нижню праву кнопку. Знову натискаєте, якщо хочете зупинити, та скидаєте значення Adjust. Наступна функція в меню – секундомір. Запускаємо та зупиняємо, як і таймер нижньою правою кнопкою. Так само і скидаємо до нуля. На цьому повертаємося до основного меню. В годиннику є LED-підсвітка, яка активується верхньою правою кнопкою. Звук кнопок можна вимкнути або увімкнути.
Для цього на декілька секунд затисніть кнопку Mode. При виключеному звуці кнопок буде активовано індикатор знизу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!